гучніше, гучніше. Всі аплодують. Прийшла весна. Прийшла весна. Так, а чого так тихо? Можна, в принципі, поаплодувати. Прийшла весна. Нарешті зима закінчилася. Зараз ми усі з вами беремося за ручки, робимо енергетичне коло. Всі взялися за руки, і дорослі, і малі. Всі беремося за руки, робимо велике-велике коло. Всі взялися за руки. Всі-всі беремось за ручки. Абсолютно всі, я кажу. Давайте всі-всі-всі беремося. До мене. Натягніть там з того боку трошки. Дивіться.